Чи легко жити без музики, коли вона зцілює, розпалює холодні серця, бадьорить і вселяє віру у краще? Для справжніх патріотів музика – це життя. Олександр Дмитрович Зюськін – заслужений артист України. Він не тільки любить і цінує королеву звуків, але і присвятив їй невтомних 50 років. Народився митець в Казахстані в родині військовослужбовця. Дитинство та юність пройшли в Росії. У юному віці Олександр Дмитрович знав, чому хоче присвятити життя. Навчався в Камчатському обласному музичному училищі на відділенні хорового диригування та закінчив музичний факультет Державного далекосхідного інституту мистецтв, якому протягом 4 років працював викладачем кафедри теорії та історії музики. Після цього разом з батьками приїхав в Україну та оселився на Бориспільщині в селі Велика Олександрівка. Знайти роботу виявилося не так легко, як хотілося. Але, як то кажуть, хто шукає, той знаходить. Почалася робота із самодіяльними хоровими колективами та викладання музики в загальноосвітніх школах району. Через 9 років митець наважився на важливий крок – організував академічний хоровий колектив, якому в 1991 році було присвоєно почесне звання «Народний» та ім'я великого українця Павла Чубинського. В 1990-му заснував Великоолександрівську школу мистецтв та ремесел Бориспільського району, а з 2007-го став диригентом та художнім керівником Бориспільського муніципального камерного хору, якому у 2011 році було присвоєно почесне звання «Народний». Його відданість улюбленій справі не була марною. Олександр Зюськін – заслужений артист України, кавалер ордена за заслуги 3-го ступеня, почесний громадянин Бориспільського району. З нагоди 70-річчя від дня його народження та 50-річчя творчої діяльності 9 лютого в актовій залі міської ради відбулася творча зустріч. Високою поезією Ліни Костенко захід відкрила ведуча вечору, заступник міського голови Людмила Пасенко. Ай, правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? Привітати маестро прийшли почесні гості, а також керівний склад міста, району, представники депутатського корпусу, друзі, колеги та поціновувачі таланту Олександра Зюськіна. До слова запросили міського голову Анатолія Федорчука. Саме за його ініціативи у 2007 році було створено Бориспільський народний камерний хор. Хотів би, щоб ваша невичерпна енергія ще десятками років була ключом, щоб ви і надалі прославляли наш Бориспільський край, не тільки на теренах України, а й далеко за її межами. Тому вам здоров'я, у вас генетичне коріння, слава Богу, гарне. Тому я так думаю, що ще не один десяток років ви будете радувати нашу громаду своїм колективом, своїм хоровим співом і надихати нас також на нові звершення. Олександра Зюськіна – зазначний особистий внесок у розвиток культурної галузі міста. Високий професіоналізм було нагороджено найвищою нагородою Бориспільської громади – відзнакою міського голови. Маестро не залишив без уваги шанувальників своєї творчості і підготував музичний подарунок – шедеври барокової музики. Народна академічна хорова капела імені Павла Чубинського, Бориспільський народний камерний хор та симфонічний оркестр «Академія», створений при управлінні культури Київської обласної державної адміністрації, виконали фрагмент із відомого духовного твору Антоніо Вівальді «Глорія». Yeah.
Начальник управління культури і туризму Київської обласної державної адміністрації Ігор Подолянець привітав Олександра Дмитровича з подвійним святом. Він передав поздоровлення від імені Національної всеукраїнської музичної спілки та від імені голови спілки Героя України, народного артиста України, академіка Анатолія Авдієвського. І зачитав привітання від голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка. Ми висловлюємо вам щиру вдячність за щоденну самовіддану педагогічну роботу, енергію, досвід, високий професіоналізм, безмежну відданість музиці і обраній професії. Ви – багатогранна, обдарована особистість і разом з учасниками творчих колективів Бориспільського народного камерного хору, симфонічного оркестру Академії і Народної академічної хорової капели імені Чубинського, яким незмінним керівником є 20 років, докладаєте багато зусиль для пропагування хорового виконавства. Зі словами привітання виступила і керуюча справами Бориспільської районної ради Ольга Малишевська. Вона, низько схилившись перед талантом маестро, подякувала Олександру Дмитровичу за музику. Дякую вам за вашу творчість, за ваше нестримне бажання бути кращим серед кращих. А ви досягли свого мистецького олімпу, бо ваш колектив у числі 50 кращих хорових колективів світу. І це велика праця, і це велика заслуга. Виступаючи, невтомно продовжували тішити присутніх музикою Вівальді. Україна подолала складний шлях, щоб стати вільною та незалежною. Були часи, коли не все можна було говорити вголос. Президент Міжнародного благодійного фонду імені Ярослава Мудрого, президент Конгресу захисту української мови, лауреат премії імені Євгена Чекаленка Валентина Стрілько привітала маестро зі святом і подякувала за сміливість у пропагуванні забороненого не в найкращі для країни часи. Я хочу подякувати вам, Олександре Дмитровичу, за те, що ви у кінці 80-х, початку 90-х не побоялися пропагувати ім'я Павла Чубинського, за яке було заборонене в радянські часи. Талант Олександра Зюськіна – іскра від Бога. І завдячуючи постійній клопіткій роботі, вона запалює теплі вогники в людських серцях. Настоятель Свято-Миколаївської церкви отець Микола з нагоди 70-річчя від дня народження та 50-річчя творчої діяльності також вручив ювіляру нагороду. Згідно указу його святості, святішого патріарха Київської Всеї України, ви нагороджений орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого, 3-го ступеня. Колективи під керівництвом Олександра Зюськіна подарували музичний подарунок, а саме фрагмент із твору Йоганна Себастьяна Баха «Висока меса».
Олександра Зюськіна зі святом вітали і найважливіші судді на ниві його діяльності – колеги по творчості. Представник Національної всеукраїнської музичної спілки, заслужений артист України, художній керівник та диригент Народної хорової капели «Почайна» Києво-Могилянської академії Олександр Жигун відзначив високий рівень митця. Я вклоняюсь його таланту, його надзвичайній любові до музики. І сьогодні те, що ви послухали, це характер і рівень маестро, який сьогодні показує надзвичайно високу музику. Заслужений діяч мистецтва України, директор Київського обласного коледжу культури і мистецтв, доцент, кандидат культурологічних наук Василь Романчишин розповів про популярність Народної академічної хорової капели імені Павла Чубинського на світовій арені. По всіх світах, де їздила капела Чубинського, про Україну досі говорять лише гарно. Лише добре. Я відслідковую в інтернеті і з тих багатьох матеріалів преси, які привозили ви, я з вами ніколи не їздив, на жаль. А може й добре, тому що якби поїхав я, то хтось би із тих, хто присутній тут, не зміг поїхати. Але я пишаюся. Заслужений діяч мистецтва України, художній керівник та диригент Народної академічної хорової капели імені Олександра Кошиця Олексій Юзефович долучився до привітань. Я тільки хочу побажати одного, щоб у вас було багато бажання в житті ще. Коли будуть бажання до всього світлого, доброго, творчого, будемо жити, будемо творити, щоб ці бажання вас не покинали, їх було багато-багато і різних. Заслужений діяч мистецтва України, директор симфонічного оркестру Академії управління культури і туризму Київської обласної державної адміністрації Віктор Шлапак відзначив Олександра Зюськіна як людину, яка ділиться своїм надбанням з іншими. Людина народжується беззахисною, оголеною, і на протязі свого життя кожен накопичує свої багатства. Хто нерухомість, хто гроші, хто ще щось. А є люди особливі, це люди мистецтва. Вони накопичують духовні багатства. І ці духовні багатства постійно віддають людям. Отаким серед нас сьогодні є Олександр Дмитрович Зюськін. І на завершення під керівництвом маестру Народна академічна хорова капела імені Павла Чубинського, Бориспільський народний камерний хор і симфонічний оркестр «Академія» виконали неповторні фрагменти із відомого твору Фрідріха Генделя «Ораторії Месія». За своє творче життя Олександр Зюськін одержував багато компліментів. Невимушене браво виривалося з вуст кожного, хто відвідав концерти, стоячи, аплодуючи істинно великому маестро. В Росію, Білорусію, Литву, Естонію та багато інших країн долинула українська душа завдяки зусиллю професійного майстра. Саме завдячуючи Олександру Дмитровичу, світ почув ім'я автора державного гімну – нашого славетного земляка Павла Чубинського. Але навіть у такій справі, як музика,
музика – дві сторони медалі. За вже готовими результатами приховані сотні годин невтомної праці. Учасник капели Олександр Донський живе в селі Велика Олександрівка, куди переїхав з Києва у 2004 році і відкрив дитячий будинок сімейного типу. Музична освіта за плечима давалася в знаки. Чоловік хотів співати. Трохи згодом він дізнався про Велику Олександрівську школу мистецтв, засновану Олександром Зюськіним, куди звернувся з проханням бути у хоровій капелі і почув позитивну відповідь. Чоловік віддає належне маестро, порівнюючи його зі своїми попередніми вчителями, і розповідає, як воно – працювати під керівництвом заслуженого артиста України. У нього унікальний слух. Такое слышишь, что вот мы сами поем иногда, сам поешь, не все слышишь свое, то, что он услышит. Вот. И он очень строгий и заставляет нас прорабатывать один и тот же фрагмент по много раз, работать над каждой партией, над каждым голосом в коллективе. Заступник міського голови Людмила Пасенко – велика шанувальниця таланту Олександра Зюськіна. Сценарій творчої зустрічі пані Людмила розробляла сама, вкладаючи туди не лише факти із життя ювіляра, але і душу. Вона пам'ятає, як познайомилася із творчістю Олександра Дмитровича. Це був 2000 рік. На посаді заступника директора Бориспільського ліцею дизайн-освіта Людмила Васильівна робила усе можливе, щоб навчальному закладу присвоїли ім'я Павла Чубинського. Та складність полягала у тому, що це необхідно було довести у міністерських кабінетах. Почалася активна підготовка до загальноміського вечора «Сила чорноземна. Наш Чубинський». Пані Людмила знала, що у Борисполі створено академічну хорову капелу імені Павла Чубинського і з проханням звернулася до Олександра Зюськіна. Я як заступник прийшла до Олександра Дмитровича і дуже попросила його, щоб капеляни відкрили цей вечір. Він, звичайно, не відмовив. Він виступив на цьому концерті. Це було в клубі на 35-му кілометрі, в клубі аеропорту Бориспіль. І з того часу у нас така тісна співпраця. Ну, а сьогодні вже сам Бог велів мені її очолювати і, відповідно, зробити все, що заслуговує ця велика людина. Поетеса Світлана Дідух прийшла привітати маестро зі святом і послухати шедеври світової музики, що на бориспільській сцені прозвучали вперше. Вона зізналася, що познайомилася з діяльністю митця на святкуванні 174-річчя від дня народження Павла Чубинського і тепер не пропускає такі заходи поза увагою. Сьогодні сиділа і дійсно ловила себе на думці, що чуючи таку музику, слухаючи таке виконання, стаєш вище, вище буденності, і що в душі запалюється такий світлий-світлий вогник, який дає зрозуміти, що є щось вище, краще в цьому світі. Анатолій Жупінас знає, які шляхи довелося подолати митцю до Олімпу слави і стати відомим як в Україні, так і за її межами. Під його керівництвом чоловік співав 12 років. Це благодаря його ініціативі і колектив, і симфонічний оркестр, і це прапор Київщини. А вже прапор цей стає прапором і України. Тому що колективи, це сільський же ж колектив. Це ж не професіональний, це аматорський народний хоровий колектив, як вища форма. Тільки що вони співають духовні твори. Привітати зі святом Олександра Зюськіна прийшла учасниця бориспільського хору «Терниця» Віра Матюшкіна. Жінка зізналася, що для її колективу творчість маестро. Вітаю його з таким великим успіхом від хору «Терниця» бориспільського. І ми щасливі, що ми присутствували при його таланті, при його доброго відношенню до музики і в тому, що він нас надихає на хороший успіх в музиці. Хай йому Бог буде благословенням на довгі роки. До Бориспільської міської ради надійшло багато вітальних листів на адресу Олександра Зюськіна, один з яких зачитала заступник міського голови Людмила Пасенко. Він надійшов від секретаря Національної спілки композиторів України по хоровій музиці, народної артистки України, лауреата Шевченківської премії Лесі Дичко. Та на цьому теплі слова і привітання не закінчилися. Член Національної спілки художників України, викладач Мистецького інституту художнього моделювання та дизайну імені Сальвадора Далі Василь Босенко вручив Олександру Дмитровичу особливий подарунок. Я хотів вручити, так як колектив має все-таки звання, не звання, а
назву імені Чубинського, то я хотів вручити, щоб завжди, завжди були під портретом Чубинського. В народі кажуть, від долі не втечеш, хоча Олександр Зюськін народився не в Україні, але йому судилося прославити її на весь світ. І славетний маестро, і наш земляк, автор слів державного гімну України, благословенні на світ зимової пори, і різниця між їхніми днями народженнями – кілька тижнів. Тому, напевне, це доля – бути керівником Народної академічної хорової капели імені Павла Чубинського. Олександру Дмитровичу Зюськіну судилося бути посланцем української пісні у світі, що розпалює вогнище у серцях мільйонів. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, «Тема тижня», телеканал «Бориспіль».